Медиків викрили на підробці сертифікатів, патрульні зупинили п'яного водія маршрутки та чим корисні мандарини. Про ці і інші новини в нашому випуску. Добрий вечір. Схему продажу підробних ковід-сертифікатів викрили правоохоронці у Кропивницькому. Підозрюють, четверо медиків в першій поліклініці продавали міжнародні свідоцтва тим, хто не робив щеплення. За один документ брали 2,5 тисячі гривень та заробили майже мільйон. Подробиці в сюжеті Анни Гончаренко. В кабінеті щеплення першої поліклініки оперативно-слідча група зачитує медикам постанову суду перед обшуком. Фіктивних вакцинацій від COVID-19 жителя міста Кропивницького та виготовлення і видачі сімейними лікарями підроблені сертифікатів про вакцинацію. Правоохоронці підозрюють, 3 сімейних лікарі і медсестра за гроші видавали міжнародні свідоцтва про вакцинацію тим, хто щеплення не зробив. За півроку медики збагатились на майже мільйон гривень. За кожен такий сертифікат ділки вимагали по 2,5 тисячі гривень. Також встановлено, що злочинною діяльністю вони займалися приблизно півроку, і в день вони могли видавати десь приблизно по 6-7 таких сертифікатів. Були проведені обшуки в медичному закладі, в результаті яких виявлено та вилучено грошові кошти, журнали обліку щеплень проведених, а також липові міжнародні сертифікати про вакцинацію. Як починалися обшуки вчора, бачила пенсіонерка Анастасія. Через них жінка вже другий день не може зробити щеплення. Мене вигнали з кабінету, хоча вже була роздіта. І що сказали, коли приходите? Приходіть завтра. А сьогодні? Як в тому анекдоті. А сьогодні скільки вже чекаєте на вакцинацію? Ну довго ми вже чекаємо, ми ще ж працюємо, мабуть. Півчаса, але вони ходять, рішають свої проблеми. А про нас тут, що ми тут сидимо, нам нема ніякого діла. Чи вдасться вакцинуватися пацієнтам сьогодні, питаємо разом. Сьогодні приймаєте пацієнтів, робите вакцини? А ви не бачите? А от чи знали про махінації медиків в поліклініці, ні їх колеги, ні адміністрація закладу не каже. Всі вопроси к слідству. А ви знали про те, що таке відбувається? Всі вопроси, дівчатки, к слідству. А лікарі працюють зараз ці? Я не маю часу коментувати, мені треба хворих дивитися на цей вопрос. Наразі слідство триває, правоохоронці встановлюють коло причетних. В разі доведення провини медикам загрожує до 6 років позбавлення волі. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. П'яного водія маршрутки зупинили патрульні у Кропивницькому. Про те, що керманич на підпитку, повідомив містянин. Чоловік зателефонував на 102 та розповів, що п'яний водій від'їжджає від зупинки. Його затримали на вулиці Короленка. Чоловік відмовився проходити тест на алкоголь, але зовні сп'янілий стан чоловіка було помітно. Міськраді кажуть, дана машина вже 3 дні, як була на ремонті, автомобіль рухався без пасажирів і не за маршрутом. Патрульні відсторонили 50-річного водія. Дія маршрутки від керування та склали на нього протокол за керування авто у нетверезому стані ще й без документів. Згодний, не згодний. А чого? Ти напиши там, що я відказався. Я відказую. Я 2Б теж відказую. В закладі охорони здоров'я ви теж відмовляєтесь. Свідки чули? Чули. Тричі виростуть тарифи на тепло для бюджетних організацій та бізнесу в Олександрії. Таке рішення затвердив виконком міськради. Тепер бюджетні організації сплачуватимуть понад 4,5 тисячі гривень, а комерційні споживачі – по 7 тисяч гривень за кожну гігакалорію. Різницю з попередніми тарифами бюджетній сфері компенсують за рахунок дотацій з місцевих та державного бюджетів. Це ніяким чином не стосується тарифної політики для людей, які живуть у нашому місті. Це питання залишається незмінним. Але ви знаєте, що для бюджетної сфери ми отримуємо газ не по 7 тисяч гривень, а по 17 тисяч гривень, 16 з лишнім округлюємо. Тому безумовно, що в нас не можуть залишатися ті тарифи, які були при ціні 4 тисячі гривень. І ми маємо зробити певні там перерахунки. Свинку на будь-який смак можна знайти в оселі Олександрійки Тетяни Танковської. За 6 років жінка зібрала колекцію на 2,5 сотні експонатів. Вже збирається облаштувати експозицію для друзів. А поки що її побачила наша Євгенія Ніколаєва. А це моя перша свинка, яку мені ще подарували, коли я робила на розрізі. Просто тоді якраз був год свині,
А я була свиня, от мені її подарували. Навіть не пам'ятаю, який це був рік. Тепер вдома у Тетяни Танковської вони є скляні, гіпсові, порцелянові, керамічні. А ще плюшеві, велюрові, флісові і хутрові. Колекціонуванням жінка захопилася 6 років тому, після загибелі сина в АТО. Щоб відволіктися від всяких поганих думок, у 2015 році я їздила в санаторій в Київ, в Пущі-Водиці відпочивала. А чомусь в городі, гуляючи у місті, я побачила таку свинку. І чогось мені захотілося збирати свинок. Подумала, що я сама свиня, бо народилася в год свині. Так мені й придумалося. І з того часу я їх почала збирати. Чимало в колекції Тетяни керамічних або скляних виробів. Це, от, здається, найбільший з них. А ось це такі маленькі, найдрібніші експонати. Зокрема, ось ця свинка, яка важить всього декілька грамів. Чоловік Тетяни вже планує облаштувати стелаж для колекції. Можна тут щось построїти, де є свободне місце на стіні, можна щось купити чи построїти. Вже пора розширятися. Вже не свиноферма, вже свинозавод. Тим часом колекційна свиноферма розповзається по всій квартирі. Зі свинками тут вже подушки, чашки, рушники. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стержак, телевізійні новини, СІБІН. Мандариновий сезон у розпалі. Цитрусових наразі повно в супермаркетах і на ринках. Ціна, як то кажуть, на будь-який гаманець. Здавалося б, гарна можливість поповнити організм вітамінами. А от чи всім можна їсти необмежені кількості такий десерт? Анна Гончаренко розкаже. Головну ялинку області уже встановлюють. Вітрини і вікна прикрашають ілюмінацію, а у повітрі вирує запах мандарин. Яскраво-помаранчеві, жовті, дрібні, великі, з тонкою шкіркою, товстою. Напередодні Нового року мандарини різних сортів майорять на прилавках супермаркетів, ринках. Вартість цитрусу коливається від 25 до 55 гривень. Ціна залежить від сорту та країни постачальника. Тут це я більш походна, ну, як дешевле ціна. Сладкая, добрая. Так само Іспанія йде, маленька вітаміночка. Так же само йде сладкою, вкусною. Можете 2 кілограми купити. В основному в меншому кількості. 2 кілограми рідко. А так в основному пол кіло. Є турецькі, є іспанські. Іспанські 55 гривень, турецькі 45 і 50 гривень кіло. Без косточки тот і тот. Іспанський, він такий, як вам сказати, сильно сладкий, приторно сладкий. А турецький, нормально, чи з кисіночкою, ну приємна кисіночка. Мандарини корисні, стверджують фахівці. 200 грамів чищеного фрукта – це фактично денна норма вітаміну С. Також цитрус багатий на кальцій, калій, магній та залізо. Багато також рідини, 90% – це десь рідини. Остальне – це клітковина. Вони добре зберігають вітаміни навіть в зимовий час. Кожного дня. А як багато купуєте? Ну, кілограма 2 в день на сім'ю. Син штук 7 зараз може з'їсти. Ой, ну на цьому тижні і не їла, на тому так купила була півкіло. Я щоб напала на них, то не знаю, скільки я з'їла. Але медики радять контролювати споживання цього фрукту, з'їдати не більше 4 мандаринів на добу, адже цитрус може викликати алергію, особливо коли поєднаний з алкоголем. Мандарини можуть ще давати псевдоалергію. Це не алергія, а щось подібне до алергії. Ну, наприклад, псевдоалергію дає алкоголь. Як ото кажуть, лице випив, лице покрасніло, це в тебе на водку алергія. Це не алергія, це просто гістаміноподібні речовини виходять в кров, розширяють дещо судини. Так само і мандарини, особливо разом з алкоголем, можуть частіше давати псевдоалергію. Утримуватись від мандаринів медики радять людям з підвищеним цукром та алергікам. Через кількість кислоти після їжі полоскати рот. А от з огляду на великий вміст води в цитрусі, його радять приберегти на післясвяткові ранки. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Запасайтеся мандаринами і вітамінами, але пам'ятайте про міру. Я ж бажаю всім затишних вихідних в колі рідних. Далі про погоду, залишайтеся з вітром.
11 грудня очікується хмарна погода, вранці та вдень невеликий дощ. Вітер південно-східний 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 5 до 10 градусів тепла, вночі плюс 2, плюс 7 градусів. У Кропивницькому вдень 7-9 градусів вище нуля, вночі від 4 до 6 градусів із позначкою плюс. Вихідні будуть теплими, похолодання прийде на Андрія.